Куди поділася твоя родимка? Я помітила, що вона збільшується. Як відрізнити добрі родимки від не дуже добрих? Одна із різновідностей рака кожи – це меланома. Прості правила для того, щоб не потрапити до кабінету онколога. Якщо хочеш знати, як бути здоровим у будь-якій ситуації, дивись «Інтер» о 13.20. Добре здоров'я на «Інтері». Програма, яка стосується всіх.